Всім привіт! Мене звати Аліна і я йогиня. Я щиро рада бачити вас в себе на каналі. Дуже дякую за те, що слідкуєте, за те, що підписуєтеся, коментуєте. Для мене це дуже важливо. І сьогодні я вперше записую відео саме в такому форматі, де я хочу поділитися своїми топ-книгами, які допомогли мені в досягненні цілей, в тому, щоб змінити своє життя. Я зараз поклала ті книги в тій послідовності, які читала сама. Ну і, звичайно, розповім, як я їх читаю, що допомагає мені запам'ятовувати інформацію. Можливо, для когось це теж буде корисно. Тож почнемо з першої книги, це Дейл Карнегі. Як насолоджуватися життям і отримувати задоволення від роботи. Суперпроста книга. До речі, саме в такому форматі є вона товстішою. І тут просто все складено тезісно. Досить зручно, швидко і цікаво. Я не скажу, що вона там складна і щось таке для мене нове розповіла, але вона мені сподобалась. Це перша моя книга в жанрі мотивації. І доволі таки, бачите, я нею користуюся, зберегла, залишається вона в мене. Наступна книга «Живи наповну». Я авторів та список літератури залишу ще внизу під відео. Тож ця книга, вона така яскрава, мотивуюча, дуже багато класних ідей. До речі, ось я теж їх для себе виділяла. Зараз покажу, тут є навіть такі таблички. Просто виділяю цю всю інформацію, щоб запам'ятовувати. Головне, щоб можна було потім повернутися і перечитати. Теж лишила в себе, тому що періодично перечитую. Мені дуже сподобалася вона, і це теж моя рекомендація. Тут саме про те, як змінюється світ і як потрібно під це налаштовуватися, не заходячи в якісь рамки чи обмеження. Ну, так як і назва «Живи наповну». Наступна – це та книга, до речі, яка стала найбільш рушійною в моєму житті, де я прям поставила цілі, спланувала, розставила пріоритети і деякі з них навіть звершила. А в цьому році я. Так склалось, чому не все я звершила, тому що почалася війна, я її купувала ще до війни, вона тому російською мовою, але це для мене скарб. Теж дуже багато чого для себе виділяла, цікавого, потрібного. До сьогодні я нею користуюся. От тоді в мене була ручка, я ручкою виписувала. Періодично, тут я закладки робила, тому що я повертаюся до інформації, коли, буває, втрачаю своє там русло, або немає настрою, або там, як от на рік я випала з роботи через травму спини, точніше, поновлення травми спини. І ця книга мені таки досить добре допомогла зібратися. Наступна книга – це «12 тижнів в році». Вона дещо схожа з книгою попередньою, але тут скорочений термін. Більш чіткіше все потрібно було розписати. Вона вже в мене так теж досить чудово виділена. Дуже багато корисної інформації, яка була потрібна і в плануванні, і в досягненні цілей, особливо в розстановці пріоритетів, бо в мене з цим є великі проблеми. Тому ця книга теж досить зайшла, і я скажу, навіть з нею я швидше досягла цілей, тому що тут не було того відкладання на завтра. Трішки зменшила ту прокрастинацію, але іноді це складно, особливо з тим, що відбувається за вікном, емоційно триматися досить складно. Але тим не менш, періодично теж до неї повертаюся, навіть маю закладочку, вона мені дуже подобається, тому я її і рекомендую. Наступна – це «Живи легко». Це найулюбленіша зараз моя книга. Наскільки вона позитивна, наскільки вона легко читається, і скільки багато в ній знайшла корисного для себе. І дуже круто, що я її прочитала саме після цих книг. Подивіться, вона в мене вся просто заклеєна, виділена. Далі я про це розповім. Але я б хотіла рекомендувати цю книгу, можливо, навіть першою прочитати, ніж ці, тому що тут дуже багато для себе знайдете схожого. Я багато ідей беру звідси в свій телеграм-канал, в інстаграм. До речі, підписуйтеся, буду дуже рада вас бачити там. В телеграм-каналі дуже багато безкоштовної інформації, ділюся своїми думками. «Щоденник жінки» називається канал, тому буду рада вас там бачити. І далі я розповім про те, як я читаю книги, що я заповнюю для себе і зберігаю. Цю книгу я вже так конкретно, бо підгледіла в інтернеті, як можна собі зберігати інформацію в книгах, як читати, щоб і думки
не летіли, да, не відлітали, і при цьому можна було одразу діяти після того, як прочитала, якщо це саме книги про мотивацію. Класикою я такого не роблю, але з психологією, психосоматикою, філософія теж в тому числі, да, і мотиваційні якісь такі книги, я, звичайно, там виділяю, якщо я бачу, що ця книга стане для мене хорошим посібником, звичайно, що я її залишаю і періодично перечитую, як і говорила. Далі, я використовую різні отакі от стіки. Це мені тут подарували, щось дали. Тут я записую свої думки, так я виділяю закладки, на якій сторінці, що знаходиться, зараз розповім. Ну і, звичайно, кольорові ручки та маркери. Яким чином я працюю? Я виділяю потрібні для мене, да, такі от абзаци, тезісно, те, що мені потрібно. Далі я беру закладку і наклеюю сюди. Ця в мене не підписана, бо, скоріше за все, попередня тема одна. Але, от, до прикладу, в мене є ось отак. І тут так пишу, що саме на цій сторінці. Це мені допомагає прокрутити, да, так по закладкам почитати, що саме тут я для себе виділила, і його перечитати. Далі, коли я читаю книги, я думаю, що у вас так само. В мене випливають певні інсайти, в мене з'являються якісь ідеї. І щоб не втрачати ці ідеї, я зупиняюсь, перестаю читати і записую. І я записую їх і отак от вклеюю. Тобто, де в мене виникла думка, там я вклеїла і записала, що саме. До речі, попала якраз моя проблема – це трудоголізм. І дуже класно пропрацювала з цим. Тобто, кожен раз, коли в мене виникали ідеї, я зупинялась вдих-видих і собі от виписувала, що важливе для себе зробила. Це мені допомогло дуже добре пропрацювати своїми думками, зі своїми планами, з цілями, для себе зрозуміти, чи потрібно воно мені, чи не потрібно. І отаким чином ці книги залишаються для мене посібником. А розкажіть, як ви читаєте книги та запам'ятовуєте ту інформацію, що знаходиться в них? Тому що я, до прикладу, в дитинстві взагалі в мене був зошит, в якому я тезісно виписувала з кожної книги, там з кожного розділу записувала висновки, та що я запам'ятала з того, що я, можливо, тезісно навіть щось виписувала. Зараз я це упростила, зробивши трішечки по-іншому. До цієї літератури я ще хочу додати одну аудіокнигу, можливо, ви в папері її маєте, або придбаєте собі. Це Робін Шарма «Клуб 5 годин ранку». Я її прослуховувала 3 рази. Це та книга, яка мене мотивувала бігати, яка піднімала настрій. До речі, підказав там такі класні лайфхаки, які є, того, щоб не перевтомлювати своє тіло, але при цьому підтримувати дуже класну форму. Вона мені дуже подобається, і я її завжди рекомендую. Можливо, бачили в сторіс в Інстаграм, я часто про неї говорила, або ж в Телеграм-каналі також про неї розповідала, але тим не менш собі теж її зберігайте, я внизу її теж внесу в список. Якщо ви теж знаєте якусь літературу, яка вас неймовірно змотивувала, залишайте в коментарях, я буду вам дуже вдячна, тому що в мене чимала бібліотека, і я хочу збирати якомога більше корисних книг. До речі, якщо вам такий формат сподобався і періодично вам би було цікаво прослухати мої якісь лайфхаки життєві, що вплинули на зміни мого життя, навіть про травму комусь цікаво, я з радістю буду знімати такий формат для того, щоб бути з вами ближчою, не тільки на килимку. Ну і можете також писати побажання, що б ви ще хотіли дізнатися з мого життя. Я з радістю вам буду підказувати. Можливо, мій досвід комусь допоможе. Я вам щиро вдячна за те, що ви долучаєтеся, підписуєтеся, підтримуєте мене коментарями. Для мене і мого каналу це дуже важливо. Буду для вас намагатися бути ще більш корисною. Чекайте наступних практик вже зовсім скоро. І я вас обіймаю і дякую за те, що ви зі мною. Ви просто найкращі люди, і ви мій маленький всесвіт. Дуже вам за це дякую.